Ми сьогодні хочемо вам запропонувати і запрезентувати спільний проект з Міністерством юстиції, а безпосередньо з виконавчою службою, а саме зупинку відпрацювання тих автомобілів, які знаходяться в розшуку, як такі, що завинили і являються боржниками. Було прийнято рішення створити цю програму і, скажімо так, запустити цю програму саме на стаціонарних постах. Попробували ми саме на нашому Слов'янському посту. Далі будемо розповсюджувати це вже по нашій області і по Україні взагалі. Але ми вже за тиждень роботи, навіть півтора тижня, ми бачимо дуже ефективний результат. Фактично кожного дня від 15 до 20 автомобілів виконавча служба за допомогою нас, за допомогою програми «Гарпун» зупиняє. І відповідно або люди на місці оплачують штраф через технічні засоби, або машина відправляється на штрафплощадку, на штрафмайданчик, який знаходиться 8 кілометрів від посту, і до, скажімо так, вирішення питання по суті. Безпосередньо на місці знаходиться і виконавча служба, безпосередньо тут знаходяться поліцейські. Скажу так, що це надзвичайно ефективно. Ви зараз побачите, що як тільки включається програма, протягом там 10-15 хвилин однозначно 1-2 порушника, 1-2, скажімо так, боржника по програмі б'ються, ми зможемо зупинити, зможемо відпрацювати, зможемо пояснити, яким чином людині оплатити штраф чи оплатити борг і поїхати далі, або, якщо такої фізичної можливості немає, то машина поїде на штраф мета. Це перший пост в усій державі, який починає працювати за новими стандартами, через які жоден боржник, майно якого, машина якого перебуває в розшуку, безкально проїхати не зможе. І, по-перше, це тільки початок, і ми 100% розповсюдимо цю практику на всю територію держави, тому що так просто не може бути. Вона суттєво полегшує роботу поліцейських, а також працівників Міністерства юстиції, з якими ми тісно почали співпрацювати, а також дає добрі надходження до бюджету. За півтора тижні нашим комплексом було зупинено приблизно 100 автомобілів. За сьогоднішній день, коли працює вже система, скільки вже зупинено? За сьогоднішній день було 12 автомобілів зупинено. Працюють 4 камери, 2 з міста Дніпра, 2 з міста Запоріжжя. Коли проїжджає транспортний засіб, який розшукується або розшуком Нацполіції, або розшук ДВС, спрацьовує система, звучить сигнал, потім кажуться, який транспортний засіб, марка його та номерні знаки та звідкиля він їде. Працівники поліції це чують як в приміщенні, так і на вулиці, і вони зупиняють транспортний засіб, який рухається вже або з міста Запоріжжя, або з міста Дніпро. Ні, так там криша, ти поняв? Ні, на раз і там сонце. Довго він буде юзати яйцями, блядь, посла. Записку, регістрюємо. Тут такий стрес. Що не надійся. Знаходиться у розшуку. Виконавче провадження відкрито в Соборному відділі Державної виконавчої служби міста Дніпро.
У вас штраф. Зараз я сплачу. Зараз на кошти.